Для медиків лікарні імені Мечникова березневі свята видалися напруженими. До медзакладу гелікоптером доправили двох бійців з важкими осколковими пораненнями. Поблизу селища Водяного автівку української армії атакував противник. Наніс подвійний ракетний удар. Їхали на КамАЗі, доїхали до позиції метрів 100, і прильот тура прямо в кабіну був. Дважно. Один наш брат загинув на місці, прямо ми вдвоєм. Потім вискочили третього, перемотали нашого братима, і приход второї ракети був. Все, далі як в тумані. Дмитро отримав поранення правого ока. Побратим Дмитра, який був за кермом, розрив барабанної перетинки. І ми випригнули з машини, машина ще катилася. І ззаді побачили побратима, що він ззаді лежить за кузов. І то йому перетягнули ногу, тому що сильно йому ноги перебило. І почали тягнути, а Діма почав дзвонити і визивати, щоб нас забрали там звідки. А потім слідчий був другий удар, і кабіна розсипалась повністю вже. Обидва бійця перенесли кілька операцій. Щоб повернути їх до життя, робили все можливе реаніматологи, нейрохірурги, офтальмологи. На утро оба бійця йдуть із хорошим виздоровленням. Рішається вопрос переводу їх в відділення. І думаю, що в течение одної неділі вони вже будуть переведені в госпіталя для прохождения реабілітації, в тому числі і психологічної, тому що вони отримали огромну психологічну травму. Наразі постраждалі у відділенні інтенсивної терапії політравми. Бійці вже відвідують родичі та друзі. Це також сприяє скорішому одужанню поранених. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».